всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує. Той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою? Взять домовину. Той тузами обирає. Свата в його хаті. А той нишку у куточку. Гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий. Богобоязливий. Як кішечка. Підкрадеться. Вижди, нещасливий. У тебе час, та й запустить. Пазурів, печінки. І не благай, не вимолять. Ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує. Та отечество так любить. Так за ним бідкує. Так і з його сердешного. Кров, як воду точить, а браття мовчить собі. Витріщивши очі. Як ягнята. Нехай каже. Може, так і треба. Так і треба, бо немає. Господа, на небі. А ви в ярмі падаєте. Та якогось раю. На тім світі благаєте. Немає. Немає. Шкода й праці. Схаменіться. Усі на сім світі. І царята, і старчата. Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую. В неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людську. Летим, дивлюся, аж світає. Край неба палає. Соловейко в темнім гаї. Сонце зустрічає. Тихесенько, вітер віє. Степи, лани мріють. Меж ярами, над ставами. Верби зеленіють. Сади рясні похилились. До полі поволі. Стоять собі, як сторожа. Розмовляють з полем. І все то те, вся країна. Повита красою. Зеленіє, вмивається. Дрібною росою. Споконвіку вмивається. Сонце зустрічає. І нема тому почину. І краю немає. Ніхто його не додбає. І не розруйнує. І все то те. Душі моя, чого ти сумуєш? Душі моя, Боже. Чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? Доглянь, подивися. А я полечу. Високо-високо, за сині хмари. Немає там власті, немає там кари. Там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш. Латану святину скаліки знімають. Шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжат недорослих. А он розпинають. Вдову заподушне, а сина кують. Єдиного сина. Єдину дитину. Єдину надію. Військо віддають. Бо його, бач, трохи. А он де? Дитино. Опухла дитина голодною мре. А мати пшеницю на панщині жне.